Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін, і фанати футболу мали би бути щасливими. Нарешті то розпочався чемпіонат світу з футболу. У першому матчі господарі турніру Катар програв Еквадору 2-0. Це, до речі, вперше, коли господарі програють свій домашній матч. Особливо гру, звичайно, розбирати не варто. Була вона доволі нудною, скажімо так. Єдине, що було цікаво спостерігати, чи справдиться інформація, що нібито Катар підкупив гравців Еквадору за 7,5 мільйонів доларів, аби ті здали матч і програли 1-0. Насправді цього не сталося, але в принципі ніхто б дуже і не здивувався, адже чемпіонат світу в Катарі – це ярмарок ганьби та марнославства. Насамперед, почнемо з того, що отримати право проводити матчі Мундіалю, які 4 роки перед тим в Росії, Катар отримав, просто підкупивши делегатів та викинувши просто неймовірну кількість грошей. На ці нафтодолари клювали навіть супер-супер високі чини президент Франції, тодішній Ніколя Саркозі, через кошти так переконував делегатів французів, аби ті голосували саме за Катар. Власне, Катар з Росією дуже схожі в цьому плані, що диктатури закачують світовий футбол грошима. Наприклад, Росія фінансувала і FIFA, і УЄФА. Зараз Катар Airways так є спонсором цього чемпіонату світу. Окрім того, Катар Investments фінансує ПСЖ, це такий просто здоровений мішок з грошима, а не футбольний клуб. І таким чином ці диктаторські режими легітимізують свою диктатуру. Під час підготовки до чемпіонату світу загинуло тисячі людей. Amnesty International повідомило, що в Катарі загинуло понад 15 тисяч людей. Guardian пише про 6,5 тисяч. Підрахунки ми не будемо підсумовувати, хто правий, хто ні, але те, що тисячі загиблих – це факт, переважно це робітники з бідніших країн, таких як Індія, Бангладеш, Непал. Усі вони їхали будувати стадіони, інфраструктуру футбольну та, зрештою, навіть ціле місто. В пік так побудови цієї інфраструктури гастарбайтерами були по 30 тисяч людей. Права людини і Катар – це, в принципі, антоніми. Жінки не мають права без дозволу чоловіка водити машину, навчатися. Зрештою, вони не можуть одружитися, якщо їм не дав дозвіл опікун. На цій фото Гаррі Кейн. Гаррі Кейн – це є капітан збірної Англії, і він грає в капітанській пов'язці райдужних кольорів. Але, звичайно, в Катарі йому заборонили це робити. І хоч президент FIFA, тобто це є така структура, організація, яка організовує, власне, чемпіонати світу, і заявив, що він почувається геєм. Today I feel gay. В ЛГБТ-спільноті слушно зауважили Джанні Інфантіно, що, чувак, якби ти почувався геєм, ти би сидів в тюрмі, тому що за гомосексуальність в Катарі 3 роки тюрми. Врешті, гетеросексуали теж не дуже можуть почуватися вільнішими, адже, наприклад, за вільний прояв стосунки теж можна потрапити за грати. Наприклад, цілуватись на трибунах чи на вулиці в Катарі не можна. І що сумно, що таких фото теж не можна буде побачити згодом з матчів чемпіонату світу. І не звеселить особливо пиво, адже пиво також заборонили. Буквально в останні дні алкогольний напій сказали, що не можна буде продавати його на трибунах стадіону. Загалом в Катарі алкоголь – це така тема доволі складна. Купити просто так в магазині, в супермаркеті –
Алкоголь не можна, хіба що в спеціально відведених для цього місцях. Ну, наприклад, в лобі готелю. І ціна його буде ой-ой-ой, яка не дешева. Наприклад, в фан-зоні пів-літра Budweiser коштуватиме близько 13 доларів. І фанати-найманці, наприклад, не зможуть собі дозволити купити цього ж Budweiser. Хто такі фанати-найманці, запитаєте ви? Дуже просто, оскільки чемпіонат світу в Катарі буде один з найменш відвідуваних, потрібно було найняти масовку. Переважно запрошували людей з Пакистану, їм платять по 10 доларів за добу, їх харчують тричі на день, а також дають якийсь готельний номер. Натомість оця масовка має одягати кольори певних збірних, так, іти на трибуни і показувати масовість цього футболу. Усі чемпіонати світу проводяться влітку, але о дивина, в Катарі влітку просто неймовірно спекотно і грати неможливо. Тому перевели цей чемпіонат з літа на осінь-зиму. Перервали всі національні чемпіонати. Збірні не провели повноцінних тренувальних зборів. Через це епідемії травм. Наприклад, найкращий футболіст минулого сезону, француз Карім Бензема, через травму пропустить Мундіаль. Ну і насамкінець, чому не варто дивитись цей чемпіонат? На ньому не буде України. Так, я розумію, Україна – це далеко не найвидовищніша команда, це не Бразилія. Але уявіть собі, Україна замість Уельсу, ну, від якого, власне, вилетіла, потрапляє у групу з Іраном. І 90-та хвилина, і Маліновський просто завалює свою балістичну ракету з 30 метрів в ворота Ірану, і маємо розгром 3-0. Прекрасно, звичайно ж. До речі, ще щодо України. Джані Інфантіно закликав, щоб Україна та Росія на час чемпіонату світу перестали стріляти. І Інфантіно надто інфантильний, так, якщо вважає себе Сі Цзіньпіном, який міг переконати Путіна, щоб на час Олімпіади Росія перестала воювати. Якщо лишити виключно спортивну складову, то так, все-таки буде на що подивитись. Ну, банально, не приїхала збірна Росії, її забанили. І це вже плюс, адже на одну команду, від якої хочеться вертати, так, буде менше. А уявіть собі, наприклад, фінал Португалія-Аргентина. Останні чемпіонати світу для, ймовірно, для Месі та Роналду. І вони в фіналі визначають, хто з них крутіший. Щоправда, для цього Месі треба буде зняти прокляття золотих буц, він буде грати в золотому, а до того, якщо золоті буци надягали Зідан чи Неймар, збірні провалювали чемпіонат. Головним фаворитом букмекери вважають Бразилію. Так, серед топів вже традиційно Аргентина, Іспанія, Німеччина, Франція. Але знову ж таки, якщо ви плануєте дивитись цей мундіаль, ви маєте розуміти, що таким чином все-таки легітимізуєте оці диктаторські режими і їхні ярмарки марнославства. От уже за 4 роки можна з чистою душею знову дивитися мундіаль і віддаватися на повну йому, адже відбудеться він у трьох країнах одразу – це Штати, Сполучені Штати Америки, так, Мексика та Канада. Ну, це, звичайно, в тому випадку, якщо знову FIFA не начудить. Бо вже жартують, що після Росії та Катару цілком імовірно, що чемпіонат світу прийме Північна Корея. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на Львів Медіа. А якщо не сподобалось, то біжіть і масово коментуйте так в коментарях.